Вітаю усіх, хто нас дивиться. Волонтерський рух Тернопільщини на підтримку військових у зоні АТО. Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії, поряд зі мною у студії, пані Лілія Мусіхіна, волонтер самооборони Тернопільщини, пан Юрій Колик, представник логістичного центру допомоги бійцям АТО, і пан Ігор Васильів, голова Тернопільського осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». В іншій студії у нас теж люди, які безпосередньо займаються волонтерством. Це пан Юрій Свідерський, лікар Тернопільської університетської лікарні, активіст медичного загону спецпризначення «Білі берети». Дмитро Гайдуцький, голова громадської організації «Автомайдан Тернопіль». Ярослав Андрушко, член Тернопільського пласту. Віталій Березовський, член Тернопільського пласту також. І Андрій Демкович, член громадської організації «Автомайдан Тернопіль». І Павло Кургін, заступник голови громадської організації «Автомайдан Тернопіль». Отже, ми якраз ставили собі за мету, окрім того, що надати людям інформацію про волонтерський рух Тернопільщини, ми систематично з вами раз місяць-півтора зустрічаємося у прямому ефірі в нашій студії, але окрім цього показати Тернопільщині людям обличчя людей, волонтерів, які цим безпосередньо постійно займаються, отак, коли всі зібрані разом в одному приміщенні. Цього тижня в нас стартувала акція на вихідних, яка здивувала тернополян і розворушила інформаційний простір і сколихнула тим, що власне волонтери повідомили, що активність громадян під час перемир'я впала в допомозі військовим АТО. І хочеться запитати зараз, от після тих всіх інтерв'ю, розворухи інформаційного простору, чи щось змінилося? Будь ласка. Ну, скажімо так, перемир'я, саме слово таке, коли людина думає, що вже держава повинна щось трошки більше робити. Розумієте, поясню вам так, «Автомайдан», «Всеукраїнське об'єднання», ми давно добивалися того, щоб держава займалася своєю роботою. І не треба підмінювати. Волонтер не може зробити всього, навіть якщо це буде велика спілка волонтерів або асоціація. При минулому міністрі оборони, при Галетеї, ми ініціювали таку асоціацію. Він останній день, коли вже йшов свого поста, він підписав таку асоціацію народних волонтерів України. Війшли величезні групи волонтерів, біля 28 громадських організацій. Всі говорять одне і те саме. При слові «перемир'я» впали людські активність. Перше. Друге. Люди вичерпують свої можливості. Ми повинні розуміти, що активність і фінансова можливість людей не безмежна. Ми пробували різними методами впливати на саму державу, щоб вона йшла вперед, які мають бути кроки на випередження. Розумієте, ми боремося вже з проблемою. А треба робити це все швидше. І бушлати, закупляти. Тобто всі знали, що буде зима, що потрібний буде теплий одяг і так далі, і так далі. І так, далі. Точно знали ми, і це та проблема, яку легко було проаналізувати, яка вона може виникнути, але упередити її держава не змогла. Так. Далі все покладається. Значить, асоціація волонтерів почала цим займатися. Війшли 10 волонтерів прямо в Міністерство оборони, при Міністерстві оборони. Створили різні, скажімо, там підрозділи. Є Георгій Тукаві, волонтер, він очолює підрозділ по захисту вже самих волонтерів. Повинні розуміти, що є всякі можливості, є люди, які хочуть скористатися цим. По-перше, треба відмежувати псевдоволонтерів від волонтерів. По-друге, треба зробити якусь логістику цього всього. Тому що, якщо людина дзвонить нам з ходу і каже, що в мене немає картоплі, наприклад, і в цей момент на другий день чи на третій день туди зривається самооборона, «Автомайдан», Тернопіль, Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан», і всі зустрічаються в одному місці, це також не є нормально. І я ще раз хочу сказати, що має бути, це все повинна робити держава. Ми за півроку народ і волонтери створили величезну армію. Ми її не мали ніколи. Показали службовцям державним, як треба працювати. Я маю таке переконання, що ми повинні зараз контролювати це все. І ну, допомога, звичайно, ми повинні допомогти. Ну, розкажемо, де закупити, що, де гроші з 565. Дайте доступ,
волонтерам, вони закуплять все повністю на армію. От, Лілія, враховуючи, власне, от те, що люди почали менше звертати увагу на те, що треба активніше допомагати, бо інший сезон, і ви придумали акцію, яка справді розворушила людей. І, ну, власне, як ви це, до чому саме цю акцію ви придумали, і на вашу думку, чи була вона все ж таки результативна? Коли будете розповідати, я одразу хочу звернути увагу і гостей, і студії, і глядачів, що ми попрошу режисерів дати до ефіру, власне, відео того, як дівчата збирали гроші на Майдані. Ну, будь ласка, прокоментуйте і детальніше розкажіть. Так, у нас практично не залишалося ніякого виходу. Коли в день до мене приходило, не до мене, до нас, правильніше сказати, тому що я все ж таки не одна, у нас кілька чоловік працює. І почали приходити хлопці, там 10-20 хлопців кожен день, яких треба взути, яких треба було одягнути. А грошей немає, просто по тій простій причині, що оголошено було перемир'я, як вже казали. З другої сторони, Тернопіль трошки заснув. Ми кожен день бачимо, як люди там ходять собі в кав'ярні, гуляють містом. І ніхто не думає про те, що хтось мерзне, комусь погано, хтось за них готовий зараз отам вмерти. І єдиний спосіб це наглядно показати людям, наскільки холодно хлопцям. Ну, я не думала, що відгукнеться настільки багато дівчат. Нас було в районі 15 чоловік. Розраховували, що підемо буквально у нас там двоє-троє сміливих і таких, ну, можливо, в якомусь сенсі таких ненормальних, з табличками «холодно», а подумаю, як хлопців в окопі, а як солдату в окопі. Але нас прийшло справді дуже багато, і за 2 години нам вдалося зібрати досить таки, ну, нормальну, мені здається, суму. Це було 13 791 гривня, якщо не помиляюсь. За ці кошти ми вже замовили на сьогоднішній день, вже шиються бушлати і комбінезони, там дозбирали так само, після цього ще якусь суму донесли люди. Тобто таким чином, такими екстремальними мірами нам вдалося якусь кількість хлопців, 40 чоловік, зокрема, з тим, що донесли, ми зараз можемо одягнути. Ну, дякувати Богу, дівчата не послабнули, не померзли. Ну, померзли, але ніхто, ні одна не захворіла. Тобто фактично це за один день були зібрані так, такі кошти? Так, це за 2 години були зібрані кошти. Тобто навіть не за цілий день, а за 2 години? Але для мене так, але для мене, ми й не виходили би більше, бо було справді дуже холодно. І для мене дуже важливим було, і дівчата також це відзначали, власне, дуже багато людей, в них починала пробуджуватися совість. Особливо чоловіки, компанії, які там пили пиво, просто розмовляли. Ми люди бачили, просто вони зрозуміли, так, що якщо отак вже починають звертати увагу на потреби, значить, ну, просто діватися інформація про те, що потрібні теплий одяг і все решту, вже не діє. Я впевнена, що якщо зараз у нас будуть інші якісь такі от екстремальні ситуації, коли нам терміново треба буде кошти на щось, ми будемо так також вдаватися до екстремальних мір. У нас просто не буде вибору. Але хочеться, щоб до того не доходило, щоб нарешті запрацювала держава хоч трошки, і щоб хоч трошки якось, ну, тернополяни нарешті прокинулися і зрозуміли, що перемир'я є тільки на папері. Ну, приклад тому, сьогодні ми ховали хлопця. Так, це, звичайно, все сумно. Хочу звернутися зараз до активіста медичного загону спецпризначення «Білі берети», пана Юрія Свідерського. Знаю, що ваша організація теж вихідними зробила дуже важливу справу, і цією справою найголовніше, що не займається держава. Теж. А йдеться про те, щоб готувати лікарів до роботи у зоні АТО, тобто в умовах війни. Власне, як просувається ваша справа і чи більше людей долучається до ваших ініціатив? Дуже гарно сказали попередні гості, і Ліля, і Ігор, на рахунок держави і волонтерського руху. У мене є один колега по роботі, який колись сказав, я не піду воювати за цю державу, тому що вона мені нічого хорошого не зробила. І це людина з вищою освітою, абсолютно свідома і нормальна. Величезна проблема нас всіх з вами і нашого міста. Я в своїй сім'ї це називаю тернополізм. Знаєте, така от дрібна містечковість. Основні всі наші діяння –
часто робляться з огляду на те, що скажуть люди, що скажуть знайомі, а чи мій начальник нормально на це зреагує, а чи все буде добре. Хтось колись із київських волонтерів підрахував, що зазвичай крутяться кошти одних і тих самих людей у кількості від 1 до 3%, якщо я не помиляюсь. В той час, якби кожен із працюючих вклав в рух допомоги армії, силовикам і таке інше, хоча б 150 чи 200 гривень, то підраховано, що проблема була б закрита раз і назавжди. Через те, да, держава державою, але держава – це ми всі з вами. І те, що зробила Ліля, надзвичайно важливо. І ми теж старалися, щоб основний вихлоп нашого вишколу на вихідних був такий, аби розворушити якимось чином людей. Нічого не закінчилося. І по великому рахунку, можливо, нічого навіть ще й не починалося. І поки ми всі не станемо свідомими цього, то навряд чи взагалі ми будемо мати найближчим чином і закінчення війни на Сході, і все решта. Не може жити більша частина країни нормально і в мирному житті в той час, як хтось там десь собі далеко воює. Знаєте, от між війнами світовими, і особливо в кінці 30-х років, от в Парижі були дуже такі настрої серед парижан і взагалі, що та нічого не станеться. Всі сиділи по кав'ярнях, був такий пір во время чуми. І тим не менше сталося. І таки Гітлер напав на Францію, і таки вони стояли із сльозами на очах, вітали фашистські танки. І знову ж таки, тільки 3% з французів потім створили рух опору, який всю війну займався боротьбою з гітлерівцями, а решта 97% далі сиділи, але вже за дойчмарки пили каву по тих самих кав'ярнях. Це грандіозна проблема. І ну, інколи, дійсно, як каже Ліля, опускаються руки, коли б'єшся весь час ту саму стіну і розумієш, що більшості людей просто наплювати на всі ці речі. Це проблема, і нею необхідно займатися. Упродовж цієї теми, що потрібно робити? От ми побачили, що, наприклад, акція, яку запропонувала Ліля і самооборона Тернопільщини, власне, була ефективною. Тобто виходить, що нам потрібно не просто інформаційно повідомляти там. Це вже треба робити інші акції, які би під іншим кутом повідомляли проблему, наскільки я розумію. Будь ласка. Для того, щоб акція була дієвою, взагалі для того, щоб розбудити маси, ну я як людина там в мирному часі там дуже близька до літератури, до мистецтва, скажу так, ми потрібні не тільки інформувати, ми повинні стукати одночасно і в серце, і заставляти людей долучатися. Мусить бути для того, щоб була інтеракція, для того, щоб була віддача. Людина має не тільки розумом розуміти, вона повинна розуміти серце. Тобто ваші колеги митці, ну ви письменниця, так, і інші, вони повинні, музиканти, вони повинні працювати таким чином, щоб привертати увагу через емоції. Обов'язково. В будь-якому разі всі ми повинні думати про якусь емоційну також віддачу. Кожна людина... Хоча з іншого боку, от ми вже говорили сьогодні, що ну, ми хоронимо мало не там, що два тижні знаєте, когось. Знаєте, в чому біда? Це теж, ми звикаємо до цього. Хто сьогодні плакав на похороні цього хлопчика, як цього чоловіка, тому перепрошую, там 34 роки. Хто поїхав? Ну, напевно, Дмитро поїхав, тому що Дмитро завжди їздить. Автомайдан поїхав, так? Я сьогодні не поїхала, в мене були вже пріоритети, хоча до того я не пропускала цих. Ми починаємо звикати. Ми перестаємо плакати на похоронах наших героїв. Ми забуваємо їхні імена. Це вже пішла статистика. І це вже страшно. Ми черствіємо. Війна міняє кожного з нас, розумієте? Якщо зараз не почати говорити до сердець, буде біда. Ми втратимо себе, ми ніколи не будемо такими. Ми, знову ж таки, може, забіжу на завтрашній день, Майдан змінив нас всіх, так? Але війна нас знову поміняла. Ми ніколи не зможемо повернутися, там, гладити дитину по голові, так? І не думати про те, що, можливо, це ти останній раз гладиш дитину по голові. Ми багато чого пережили, хлопці пережили на Сході ще більше. І зараз треба змусити людей, які все-таки ще сплять, зрозуміти, розбудити і поставити їх якось в становище війни. Я не знаю, як це зробити. Цим повинна займатися. Ну, на державу я вже не сподіваюся. Я думаю, ми з хлопцями ще за кавою не раз зустрінемося, і ми поговоримо про те, як це робити. Тому що ми ні на кого не надіємося.
Власне, наша ідеологія – ідеологія вільних людей. Це ні на кого ніколи не сподіватися, робити самим. Ну, я не агітую. Хоча мала б бути якась єдина інформаційна політика в цьому біда, плані, розумієте, яка б нам цивільної... дала можливість рухатися в напрямку і протидії інформаційній війні, і щодо утримання тонусу суспільства, тобто уваги до проблем і активності суспільства. Не тобто можна... ця інформаційна політика би нам допомогла, але вона має бути централізована. Тільки коли всі медійники якимось чином будуть працювати над однією проблемою чи над двома, так, і постійно працювати різними засобами в цьому напрямку, можливо, і буде результат. Знаєте, я дуже боюся, щоб медійники не почали працювати централізовано, щоб не спускалися директиви зверху, не дай Бог. Ну, не йдеться про директиви, йдеться про те, що от є в нас ця проблема. Є достатньо творчі колективи в різних і регіональних, і центральних, достатньо потужні ці творчі колективи. Вони знайдуть способи, як ці цілі вирішити ці проблеми. Бути чесним з собою і не йти на компроміс з совістю. Це те, чого я бажаю всім медійникам. Вам дякую, ви такі і є. Юрій, от логістичний центр теж відчуває зменшення активності людей? Знаєте, ми це дуже дико відчуваємо. І ми чудово розуміємо, що має бути кілька напрямків, так? Один з напрямків – це, як, наприклад, чудова акція, так, яку придумала Лілія з дівчатами. Це є хвилі емоцій, так, але має бути і наша внутрішня робота. Зокрема, дуже дійсно є гарне те, що держава зрозуміла одну таку річ, що всі волонтери в Україні, як на мене, це є вже держава в державі. Вони мають своє транспортне забезпечення, мають склади, вони мають спілкування між собою, і вони є сила. Так? Через те і прийняли певні рішення про входження тих самих волонтерів в, ну, зокрема, Міністерство оборони. Так? І вони тепер будуть відповідати за закупівлю, так? Боротьбу з корупцією. Це дуже важливо. Це величезні кошти, які можна закумулювати. До речі, є велике, за соцопитуванням, є велике суспільне очікування того, що саме волонтери зможуть там, ну, хоча б пришвидшити деякі процеси закупівлі, передачі медикаментів, їжі, одягу військовим. І про це в нас студії тут ж військові говорили, військові журналісти, які теж там в зоні АТО служать. Ще одна така річ, як має бути стандартизація, так, будь-чого, що є великим. Так? Зокрема, в нас, наприклад, на логістичному центрі було зроблено які кроки. Добре, що в Раді бізнесу є програмісти, які написали програмне забезпечення для обліку, так, всього, що поступає. Ми можемо за день сісти, зробити якісний звіт, щоб відзвітувати перед громадою. І ми це робимо, ну, почергово, там, раз на два тижні, раз на місяць. Систематично відбувається прес-конференції, так. Також, як на нас, є дуже добре те, що, наприклад, мали би бути централізовані склади, які контролюються волонтерами. Хочу подякувати, зокрема, Леоніду Євсєєву, компанії «Іла», яка вже надала нам величезний склад, на якому ми можемо, особливо в зимовий період, зберігати і продукцію, там, сільськогосподарську, і консервацію, і інше. Там є відповідна температура. Так, це все забезпечено. Далі. Такі склади добре би було розвивати і по області. Бо не завжди громада з села має той самий транспорт, щоб доставити. Так, в нас є нюанси, коли видзвонюють нас, ми деколи з 2-3-денним запізненням приїжджаємо, але все-таки забираємо. Так? Є багато стандартів, про це можна довго говорити. Але є дуже позитивне те, що громадські організації з районів зрозуміли, дійсно, певні ці нюанси, зокрема, по транспортуванні. Невигідно ганяти 1,5-тонного буса щоразу на схід, якщо краще або взяти 20-тонника і зробити логістику там, або, наприклад, завдяки добрій справі нової пошти можна перекинути на схід і також зекономити величезні кошти на доставці, а там вже зробити внутрішню логістику або співпрацювати з відповідними перевіреними волонтерськими організаціями, так, з якими ми вже давно співпрацюємо, які дійсно забезпечать попадання оцих продуктів чи інших речей в руки солдат і також бійців з добровільних батальйонів. І ці стандарти
мали би бути? Звичайно ж. Ну, окрім цього, в цій волонтерській діяльності нашій є одна і надзвичайно потрібна, надзвичайно важлива і надзвичайно небезпечна річ. Це коли, от, хоч це півторатонники, як ви кажете, буси, але вони доставляють, намагаються доставляти допомогу в ті місця, які є найнебезпечніші, і не завжди волонтери, навіть там місцеві, можуть доїхати до наших військових. Трошки мав на увазі не те. Півторатонники, маленькі швидкісні буси, вони би мали робити внутрішню логістику. А далекі відстані, інше питання, там, великими партіями добре би було відвантажувати, розумієте? А так просто дуже виходить дорога доставка саме на ці місця. Але вона є, так, і від цього ніхто нікуди не втечеться, бо є волонтери, які працюють централізовано, а є волонтери, які дійсно роблять свою роботу і возять там, наприклад, до певних бригад, так? Але вдяка є їм також, бо вони це роблять. І роблять совісно. От в нас є в студії Дмитро Гайдуцький. Він з друзями нещодавно, так, був у зоні АТО. І вони намагалися довести і завезли допомогу в найвіддаленіші точки, де в принципі складно і важко. Наскільки я пам'ятаю, там погода допомогла, так, прихистила. Прихистила вас від ока сепаратистів. Я попрошу одразу дати режисерів фото у нас є. От ви будете коментувати, ми одразу переглянемо це ще фото, які ви надали звідти, з місця події. Будь ласка. Ну, саме так, насправді, хочеться подякувати всім волонтерам Тернополя і області, і України в загальному, які долучаються до цієї тяжкої, нелегкої роботи. Я вам скажу, що ризикують усі. І хто тут працює, дівчата, вон бачите, чуть запалення легень не отримали. Хлопці з Всеукраїнського об'єднання також возять допомогу, логістичний центр працює. Хлопці з медицини дуже виконують важливу роботу, тому що ми можемо в цьому взагалі нічого не розуміти в тій медицині і не долучатися. Кожний старається виконувати ту роботу, яка йому до вподоби. Правильно Лілія замітила, я хочу з нею погодитись, що є такий вислів, коли помирає одна людина, це є трагедія, коли помирають тисячі, це є статистика. І я ловлю себе вже на думці, от на похоронах, я замічаю, що Тернопільщина під час так званого перемир'я хоронить набагато більше людей, чим ми хоронили за час війни, відкритої війни. І це тяжко назвати перемир'ям, тому що ми дуже часто туди їздимо, спілкуємося з хлопцями. Це остання наша поїздка, нас дуже сильно виручив туман. Ми заїхали за 800 метрів, ми стояли від майже під Троїцьким, від сепаратистських точок. І коли ми вже виїжджали назад, вже почався якийсь обстріл, ну, правда, ми вже трошки далі були, слава Богу, що вже за нами це все відбувалося, якби виїхали. Також Андрій, разом ми їздили на Дебальцево, вони їздили на 31-й блокпост. Теж, коли вигружалися, почався обстріл, їм менше повезло, тому що туману такого сильного там не було на 31-му блокпосту. От, слава Богу, теж хлопці вирвалися, все нормально, ніхто не постраждав. Також я знаю хлопці Андрія, Ігоря Васильова не раз попадали. Тобто всі зараз якби наражаються на небезпеку. Я погоджуюсь, що держава мала би цим займатися, але дивлячись на цю ліворукість наших чиновників, наших так званих кричащих там депутатів, які кричать на один наперед одного, що ми там будемо, ми там, дайте нам шанс. Ми розуміємо, що якби, ну, великої різниці між тою владою і цією владою не відбулося, поки що ми стоїмо, топчемося на місці, а деколи ми навіть рухаємося дуже семимильними кроками назад. І добре, що є такі волонтери, які беруться за цю роботу. І я вам скажу, що солдату на передовій, який сидить в окопі, йому по великому рахунку до лампочки, звідки, хто і як там рішає в Верховній Раді. Вони бачать волонтерів. Вони радіють, наче діти, вони бачать, отримують оці малюнки, отримують прапори, отримують оці бушлати. Вони приходять, обступають бус, а що там привезли, а передачу, може, від родини, тому що всі волонтери зараз возять передачу, це ні від кого не секрет. І дуже важко, ще важко в тому плані, що почали дуже ретельно, от хлопці знають, хто їздить, дуже ретельно почали перевіряти буси волонтерів. Пішла команда зверху, в нас вплоть до того, що вскривають повітряні фільтри в машинах, лізуть запаски, розшивають машини з собаками. Якби ми з одної сторони можемо зрозуміти таке, тому що возять гранати, возять боєприпаси, але
ну, настільки, якщо видно, що бус пустий, він не нагружений, я не думаю, що є в такому велика, така велика потреба шманати ті буси, так як і тим більше, коли тебе обступає отряд, ну, там, загін Беркуту, і починаються от такі от події, коли ти їдеш замордований, ти тільки що от з передової, і не дуже це приємна річ, я вам скажу. Але, ну, руки, правильно, опускаються руки. Кажуть хлопці, да, руки опускаються. Деколи хочеться вже, якби, там, розвернутися, але... Переглядаючи навіть і самі фотографії, спілкуючись з тими самими батьками, отримуючи в інтернеті якісь слова вдячності, ти починаєш знову працювати. І є такий вислів, на Майдані всім було важко. Ми з Ігорем Васильовим, з Лілією Мусихіною познайомилися практично на Майдані. Це, ну, остальних людей, може, по тій чи іншій причині, я не знаю, але зараз дуже, ну, велика дяка цим людям, що вони є. І ми, коли нам тоді теж дуже було важко, якби всім тоді було важко, але тоді я для себе усвоїв один такий просте правило. Я знаю, що важко, я знаю, що опускаються руки, але якщо ми опустимо руки, нікому від того легше не стане. Тобто давайте будемо далі працювати, далі вкладати всі свої сили, енергію. От Ліля придумала чудову акцію. Я думаю, ми подумаємо, разом сядемо якось за якийсь круглий стіл, обдумаємо, ще якось придумаємо акцію. Тому що дійсно людей треба розворушувати. Люди починають, ну, тяжко їм було. Ми весь Майдан вийшов на наших руках, на наших плечах. Зараз ми війну тягнемо практично, тому що держава, ви бачите, що мало чим займається. Я кажу, ще чуть-чуть ми будемо поставляти танки вже на схід. Тобто вже до того вже недалеко. І я думаю, що не можна покладати рук, треба наоборот збільшувати цю активність, збільшувати волонтерів, скільки би їх там не було. Я всім буду тиснути руки, хто долучається до цього, всім буду дякувати. І, тому що це дуже клопітка і дуже тяжка робота. Це, я знаю, що логістичний центр недавно попав під якусь там перевірку, хтось там на них вже щось написав. От, ну, мені здається, що це, з одної сторони, це, ну, це смішно, як перевіряти людей, які допомагають війні. Це, кому це було потрібно? Ну, я не знаю, чесно, я тому не розбирався. В інтернеті прочитав, якби я знаю їхніх, Тараса Германа, знаю теж людей звідти, і працюємо з ними, деколи ми спілкуємось, там, може, якось є потреби. От, не можна зараз такого робити. Треба всім разом над одною проблемою скупчуватись, долучатися, забути про всі свої якісь там негаразди, забути про якісь там, може, образи і так далі. Це зараз не той час. На дворі війна, це реально війна, це не оголошена війна. І ви знаєте, саме приємне, що коли ти приїжджаєш до солдатів, коли вони отримують лист, і здорові бородаті дядьки з автоматами починають плакати, бо він тримає дитячий лист. Напевно, що ти тоді розумієш, що все-таки, ну, ти не опустиш тих рук, ти по-любому будеш далі їздити, працювати. І треба буде, ми будемо і в Донецьк возити, треба буде, ми і в Москву будемо возити і так далі. Тобто, куди треба, ми будемо возити туди. І на Сибір, якщо треба, ми будемо їздити. І ще одна така коротенька ремарочка. Так, я погоджуюся з паном Юрієм, що може не зовсім рентабельно возити півторатониками, але на даний момент складається так, що якби наш автомайдан, ми не маємо великих машин, раз. По-друге, ми завжди стараємося їхати вже в такі точки, куди великою машиною практично нереально. Тому що навіть на 128-му бригаду, коли ми зараз їздимо ці останні рази, там є такий один спуск, що там велика машина просто не з'їде. Ми вже навіть думали над тим питанням, тому що дійсно 4,5 тисячі витягує маленький бус. І він бере 1,5 тонни грузу. Але ним реально можна заїхати туди, куди не заїде ні одна. І це маленька мішань, по якій дуже тяжко попасти. Дякую. Тут у студії ж військові говорили про те, що завдяки волонтерам, вони дякували, до речі, вам, завдяки волонтерам державна машина трішки вже розворушилася, і забезпечення вже поступає трішки швидшими в порівнянні темпами, ніж це було раніше. Але це стосується Збройних сил України. Бо це були представники Збройних сил України, але в нас є добровольчі батальйони, яких держава, за їхніми словами, не забезпечує взагалі нічим. От вони надіються тільки на вас, і більше, і на людей, які приносять чи одяг, чи їжу, чи гроші. І я попрошу режисерів зараз дати інтерв'ю заступника командира батальйону ОУН Бориса Гуменюка. Ви
якщо говорити про батальйон ОУН, то я не знаю, що дає держава. Держава нам не дає нічого, от, категорично. Тобто, інакше кажучи, все, що є, от зараз все, що на мені ви бачите, це мені дали волонтери, інакше кажучи, український народ. От, зокрема, батальйон ОУН, географія допомоги, це, по суті, весь світ. Це і Австралія, і Сполучені Штати, і Італія, і Іспанія, і Німеччина, і всі куточки України. Це українська діаспора. Це українська діаспора, тобто люди везуть. І дай їм Боже здоров'я за це. Нам не потрібно розслаблятися, це війна надовго. Тому що оце на сьогодні на мені, скажімо, є, авто, на якому я їжджу, є, а завтра немає. Завтра прилетів снаряд, прилетіла міна, оце все вигоріло, розбилося і знову потрібно. Знову потрібно нове авто, знову потрібен новий бронежилет, нова каска, знову потрібні продукти харчування і медикаменти. Це процес безкінечний. На жаль, війна, ми повинні бути мобілізовані. Ось, власне, він дуже чітко пояснив, що чому потрібно постійно. От чому потрібно, здавалося би, так, відвезли, там, наприклад, купили бронежилети, але якщо в нього вже потрапила куля чи якийсь осколок, його вже треба міняти. Пластину вже треба міняти. І так безкінечно. Тобто, тому вони надіються тільки на вас. Ми це чудово розуміємо, ми це теж знаємо. Знаємо особливості ті, що деколи з Ігорком збирали чергову машину на відправку, відправляли, і потім нам кажуть, дзвонять хлопці, кажуть, нам треба ще один хлопець. Ми кажемо, окей, добре, ми їдемо. Знаєте, є один такий хороший жарт. Скажи волонтерам, що потрібно ядерну боєголовку. Волонтери скажуть, окей, вона буде через тиждень, але ще приїдуть, привезуть канапки, згущенку, чай і влаштують концерт. Дитячі малюночки не забувають. А, да, і дитячі малюночки. Насправді була така дуже цікава історія. Ми були запрошені до бувшого міністра, до Гелетея на зустріч. Це тоді було приурочено вислову генерала Толіка. Я його інакше навіть не називаю. Пушняков, по-моєму, його прізвище. Він сказав, що це все, що ми робимо, це є волонтерська акція. Їхня ініціатива. Так, наша ініціатива, і в Яворові все є, і все там нормально. Ну, і ми нас запросили, бо він мав там приносити якісь там, я не знаю, чи він мав вибачати, чи що. Ну, нам це було не цікаво зовсім, нам було більше цікаво подивитися в очі Гелетею. Значить, Гелетей сказав геніальну фразу тоді. Він сказав, до 15 жовтня всі, хто воює на Сході, вони будуть забезпечені теплими берцями і бушлатами. Нинішній міністр не настільки оптимістичний. Нинішній міністр, кажуть, що він трошки менше говорить, просто, чим той. Я думаю, що тільки через себе залежить. Він відкрито сказав, що не вистачає штанів. Тому все вистачало. Він прямо там вже чуть не в Міністерстві оборони перевіряв, чи зеленка форма горить. Ну, це я вам чесно скажу, я би йому привіт навіть передав, тому що до 15 числа воно не було забезпечено. Ми його запитали, я як нагліший, там, бо я був трошки молодший, я запитав його, чи він готовий піти відставку. Якщо не буде до 15 числа забезпечення, то в них зразу вже тоді було придумано, як відповісти нам. Тобто, що є наші і не наші. Є добровольчі батальйони, про те, що ви говорите, і є Збройні Сили України. Айдар, по-моєму, вони трошки, напевно, боялися більше, то вони Айдар казали, що вони візьмуть до себе. І було, по-моєму, 140 чоловік, волонтерів, тоді на зустрічі в нього. І він вийшов, сказав, що в нього дуже термінові справи, лишилися там їхні зами. Вони все розказували, навіть як вони в Дебальцево три рази в день гарячою кухнею годують солдати. Я йому питався, чи він в курсі діла, що 21 століття, і ми можемо прямо передзвонити до нього зараз, до солдата, і спитати, скільки ми їсти раз давали. Не кажучи вже про гарячу так, кухню. Так, тоді вийшов другий зам. Він теж зразу в нього справи були. І ви розумієте, що ми вийшли коли з цього, ми зрозуміли, що ми мусимо працювати ще тільки більше. Тому що з любим стикаєшся з любим якимось можновладцем, який щось може вирішувати, навіть не вирішувати, щось може підписати. Ну, це величезні амбіції. Людина не розуміє нічого. Вони закупляли ці берці, які розклеювалися на другий день, навіть на перший день. Ще. Тисячу кроків хлопці їх називають. Тисячу кроків, так, дійсно називають їх хлопці. Ви розумієте, машини, ми надавали машини, і машину солдати не могли заправити, тому що вона не стоїть на обліку.
їм ніхто не дасть заправити. Я питався ГДТ, мені талони передавати з Тернополя, щоб хлопці їздили на ВОК заправлятись там. Чи, ну, абсурдні справи, розумієте? Я тому і кажу, що добре, ми не можемо на них надіятись. На державу, але контролювати їх потрібно. І давити, бо є речі адміністративні, які грошей не потребують. Безумовно. Так, як ви сказали, що вона не стоїть на обліку і тому вони не можуть її заправити, ну це абсурд в умовах війни. Ви собі не представляєте, що ми передавали старі номера, наприклад, там на метал здали «Москвіч», ми їм передали старі номера туди, вони їх покрасили чорною фарбою, все, вона вже воєнна, і вони тоді приїжджали заправляти. Ну абсурдні справи, розумієте, в державі є. Але контролювати це потрібно. Тобто, хочете, щоб була з номерами? Будь ласка, надайте вам номера. Юра каже, надає нам, наш товариш надав нам склад, 1000 квадратних метрів. Але давайте будемо чесні, в Міністерство оборони є ці склади. Є, так? Ми їдемо... Тернополь. Діма, 4,5 тисяч гривень машина коштує. 6 тисяч гривень коштує, ми більше, ми маніпулятора заправляли, 6 тисяч гривень. Але давайте будемо так. Їде в нас територіальний батальйон 6. Їде дві платформи пустих. Дві платформи пустих. Тут військові ж. Військові їдуть. І дві платформи пустих. Тут же Скалацький лісгосп надає для бліндажі дерева. Це в нас ближче ж немає лісу зовсім. Це в нас аж... З Тернополя треба так, давати. Ну, так, ми їдемо з Тернополя постійно. Ще вони можуть передзвонити, чи не знаєте, когось з Закарпаття. І ми тут же грузимо на маніпулятор, і воно їде в Херсон. Ви розумієте? І питаються нас, а ви можете там нам надати? Не можемо вам надати, це є людські гроші, а ви є марнотратниками. Солдату можемо, а начальнику не можемо. Розумієте? От в цьому проблема. Діма правильно каже, треба заїхати і дати тому, кому потрібно. А не так, що приїжджають і солдати нам кажуть, та нашого командира може там і два тепловізора бути в сейфі. Це жах. Це жахлива ситуація. Ну, колись це має закінчитись? Ідеальний варіант, я не втримаюсь, переб'ю, довезення взагалі, донесення, це дати солдату особисто в руки. Тобто, або він до нас приходить, ми його комплектуємо, або хлопці везуть туди і там дають особисто в руки. Чим менше ланок між волонтером і солдатом, тим краще. Ну. Про це, до речі, говорять, ну, зокрема, от було інтерв'ю Гуменюка, він теж говорить, що це найкраще, бо він спілкується із солдатами і каже, що якщо до нас приїжджають нам забагато, є всілякої допомоги, то вони віддають солдатам, бо в них завжди всього не вистачає і мало. А ну, він їздить по Україні, спілкується теж з волонтерами, вони частіше до нього приїжджають. Ну, мається на увазі, вони виїжджають на зустріч до волонтерів і забирають допомогу. Але саме таким чином Юра, вони... Безумовно, що так, але ви подумайте собі з другої сторони. Митниця хоче, щоб ми надали, наприклад, ми перевозимо самооборону і ми перевозили каски. В бус влазить приблизно 640 касок. Я вам зараз кажу, чому я вам говорю про кількість. Ми дійшли до того, що тепер на митницю, коли ми провозимо каски, ми маємо привезти листа від командира частини, куди ці каски підуть. А ми не веземо на частину, ми веземо, видаємо солдата окремо. Це я маю приїхати на митницю і мати 640 листів. Індивідуальний. Ну, ви розумієте, і так далі, і митниця, міліція, ГАІ. Ми можемо бігати за кожним з них, але систему треба міняти. Ну, ми просто, я розумію, що треба активних людей залучити до чогось, щоб вони перестали мозолити очі і ставати на мозоль нашій владі. Це воно точно так і зроблено. Тому що влада, може, ми зашвидко ринулись до цього. Я колись вас на передачі казав вже. Ми зашвидко, ми всі кинулись допомагати. От автомайдан Тернопіль був перший, хто приїхав в Слов'янськ тоді. І державі нащо ще що зробити? Що? Паша є? То дайте їм. А де їхні, де всі фонди, правозахисник, там фонди якісь, там де вони мали це все закупити? Ну, зрештою, техніка. В них же ж в армії ж мала залишитися техніка. Так вона є, вона стоїть. З проржавівшим баком. І ті самі склади. А ви ставили питання от щодо складів? Да, чому просити власне у підприємців, коли держава хоча б цю функцію могла б надати, бо вони все одно стоять порожні? Я вам скажу таку штуку, що, ну, зокрема, є, наприклад, склади бувшої 26-ї артилерійської, так? Це є режимний об'єкт. Коли ми написали листа від нашого логістичного центру про те, що нам критично необхідно нові склади, бо у нас вже їх 4 є, так? В Тернополі тільки. Нам було відписано, це режимний об'єкт.
Тут режимний об'єкт, нема питань. Але ми завжди кажемо одну таку річ, кожна палка має два кінця, так? З одного боку, міліція, нема питань, прийшла до нас на склад, перевірили з поданням, зі всім, окей. Добре, що? Маємо документацію. Витягнули таку пачку, перевіряйте, ми не боїмося цього, так? А спитали їх одного спочатку, чуєте, хлопці, ось що там, може треба вдіяти, може тушоночок дати, зущонки. Ми дамо вам, ми і так це вам даємо, так? Ми забезпечуємо всіх. Хто приїде, наприклад, там, ну, чи хлопці з Тернопільського автомайдану, чи інші волонтери приїжджають, кажуть, дивіться, в нас є трошки вільного місця, так? Може щось докинути, щоб ми, ну, постійно йшли на схід. Ну, без проблем, нам не жалко, робимо спільну справу, так? Так само і в цих випадках. Дайте нам щось це, і ми будемо мати більше вільного часу. Або можемо, наприклад, закумулювати більше об'єми там продуктів чи ще чого. Але ще одна є річ, що на даний момент волонтеризм на цьому не закінчується. Потрібно думати трошки по інших програмах, так, і інші речі робити. Ну, зокрема, також ми надаємо допомогу вишколу в Тернополі, так, який проходить. Добре, що є хлопці, які взялися за це, які вишколюють. Так, ми це теж розуміємо. Допомагаємо, чим можемо. Так? Зокрема, є дуже добре те, що звернулися медики, психологи і психотерапевти, які готові надавати психологічну допомогу. І це ми також маємо не забувати, так? Бо це і дуже важливо. І деякі речі можуть відгукнутися навіть не зараз, не через рік, а через 10, через 20 років. Так? І це має бути той самий комплекс. Немає цього комплексу, щось трохи може і не так вийти. Ми маємо співпрацювати зі всіма, і якщо навіть з деким, ну, всяке різне буває так, якщо не співпрацювати, тоді хоча б координувати ці дії. Бо може бути таке, ну, як і бувало раніше, так, що позвонили солдати з передової, ну, в яких нічого не було, так. Дзвонять там одні, кажуть, нам бракує їжі, нам бракує того, нам бракує того. Але вони позвонили до одних, до других, до третіх, там, до п'ятих, до двадцятих, так. І не знають, хто що привезе. А тут через три дні, оп, приїжджають чотири буса і, коротше, взяли всім завалили. Картоплю. Так. Тобто, наприклад, те, що треба це впорядковувати. Да, була така історія. Дамо слово і хлопцям в іншій студії, будь ласка. Хочеться ще додати, стосовно от складів, там зараз є розмова надання військової, там різної амуніції і так далі. Всі зараз навколо цього говорять. І дуже правильно військові зараз замічають. Військові розводять руки, кажуть, хлопці, а що від нас хочете? В країні не війна, в країні антитерористична операція. Знаєте, де СБУ? Вперед. Приходимо до СБУ, СБУ кажуть, хлопці, у нас сроду такого ніколи не було, ви що? Ті самі СБУшники, вон, я не буду обманювати, Ігор Васильов це прекрасно знає, перша партія наших альфівців поїхала завдяки практично автомайданівцям туди. Вони, крім автоматів, не мали нічого. Так само зараз іде армія та сама, одівають, обувають з ніг до голови. І тоді напрошується питання, а до кого ж тоді звертатися? От і дуже добре, коли звертається мама, от дійсно волонтери, вони доставляються на саму передову. Люди не вірять вже, взагалі не вірять жодним державним структурам. І до мене навіть такий був випадок, що зателефонувала дружина одного бійця, яка побачила мою фотографію з ним, на 128-й бригаді на Дебальцево. Каже, о, я бачила, що ви туди їздите, може ви передачку передасте? Я кажу, так, передамо, нема питань, привозьте, ми передамо. І виходить, що? Виходить, що в країні вроді би війна, вроді би не війна, вроді би військова техніка. Ми от з нашими активістами з Рівного, з Волинської області, вже не для кого це не секрет, знайшли дуже велику кількість військової техніки. Цю техніку ще практично весною там нарили були, там дуже багато військової техніки. І якоби вона там заморожена, якоби їй там дуже тяжко щось там її розконсервувати і так далі. Ну там стільки військової техніки. І військові не мають, вони теж також по руках і ногах зв'язані, тому що ті звичайні ланки військових, вони не вони мають. Хочуть вони хочуть допомогти, але не знають так, як. Їм це, якби їм це теж потрібно, бо їхні побратими там зараз гинуть. Але верхи зрухати ми не можемо. От зараз дуже правильно, що
Ми також були запрошені в Київ. Ну, правда, в той момент, коли нас запрошували в Київ, ми були якраз в зоні АТО. Я тоді телефонував в Київ до хлопців і вибачився, що нас не буде. Дуже правильно, що об'єднуються люди. Це дуже хороша ідея. І разом об'єднатися, тоді є якась можливість повпливати на той верх. Тому що якщо ми будемо тут, знаєте, тявкати там десь там хтось там, вони будуть, там сьогодні гавкнуть, завтра заспокоїться. Якщо прийдуть реально багато людей, це громадські організації з половини України, і скажуть своє слово з конкретними вимогами, а вони, я думаю, ще не забули, як горять шини і летить бруківка. Так що я думаю, що до цього будуть дослуховуватися. А першочергово наше завдання – це зараз зима, зараз морози. І ну, якби треба працювати тепер ще щільніше, ніж працювали. Тому що раніше ми шукали Ні, колись, якщо згадати повністю всі події, колись ми шукали пластмасові каски і бронежилет двоєчку. Тепер ми вже шукаємо бронежилет 5 з плюсом, який вже навіть деколи не спасає в ситуації. І ми вже шукаємо тепловізори, які коштують поза 50 тисяч там, гривень і так далі. Ми вже шукаємо якісь там... Ми навіть возили приціл до міномета, який я перший раз в житті взагалі бачив. Тримали в руках. Та ми навіть таке перевозили. І ми зараз всі шукаємо щось таке, що потрібно, ми то знаходимо. І правильно замітили, що якщо зараз волонтеру сказати, дайте нам ядерну боголовку, то ми ще й морозиво привеземо. І салат олів'є, якщо треба, ще на баяні зіграємо там, і так далі. Але ну, сміх сміхом, а ситуація дуже, дуже якась така... Ну, таке відчуття, що нас всячески хочуть зараз збити з толку. То в нас вибори, то в нас перевибори, то в нас ще якась люстрація, то в нас щось проводиться. Лиш би, от Ігор правильно замітив, лиш би нас чимось зайняти, щоб ми зараз не звертали увагу на ті проблеми, які є. Тому що вони розуміють, що ми ще від того не відійшли, і ми можемо зараз знову зробити якийсь такий дуже серйозний прорив в тому напрямку. І їм це не вигідно. Тому що ви зараз замічаєте, що в принципі, ну, опять посади коштують гроші. Опять та сама міліція, якісь там хоче гроші. Опять то відбувається там якась корупція. Щоб підписати... А головною проблемою в країні, війною, займається народ, волонтери. Звичайний народ. Тому що один вояка мені дуже правильно... А не ті, хто має займатися. Один вояка дуже правильно замітив, оце з останньої поїздки, він каже, я кажу, скажи щось пару слів хоча б, бо ми зараз таку акцію, якби започаткували вже півтора, напевно, місяця. Ми ходимо в дитячі, ну, в школи, до дітей, в класи, беремо від них листи вітання, беремо відеозвернення, веземо туди і привозимо їм відповідь. Тим самим дітям прапор, відеозвернення. Я кажу, скажи хоч щось пару слів. Він каже, я не на камеру. Я кажу, я хочу сказати дякую людям, дякую волонтерам. І дякуючи цим людям, ми із ржавих бляшанок зараз стали могутньою армією незалежної України. Тобто завдяки волонтерам і звичайним людям, а не завдяки якимось там розумним рішенням тих генералів в погонах, які там є. Хочу ще одну штуку додати, тому що я вже говорив про державу в державі. Так? Ще один напрямок – це виробництво, яке реально відкрили волонтери. Зокрема, Ліля зі своїми дівчатами, вони шиють. Так? В нас на одному з складів роблять буржуйки. Так? Вже є один тип, другий, дійшли вже до піролізного типу, нема питань. У мене є балони. Заберемо. Все, Ліля, домовились, дякую. Далі. Зараз йде виробництво вже таких міні-грілок, які з сухим спіртом, що солдат може мати в кармані, ставиться, підпалюється, кружка чаю за 5 хвилин закипає. Це початок. Ще трошки купимо станків і почнемо випускати високоточне обладнання. Або хтось нам їх подарує. Як, наприклад, Лілі подарили там що? Швейні машинки, в'язальні машинки. Так? Вже в'яжемо шапки. Окей, нема питань. Тобто є своє виробництво. Вже не ходити не просто на базарі. Ну, звичайно. Нема сенсу, розумієте, якщо нам в'язана шапка виходить 5-6 гривень, а за неї на базарі треба заплатити 25-30, то ми скільки людей більше вдягнемо? Ну, ще одне питання, подаєш замовлення скільки? 50? Ліля, коли почала шити на шлемники, то 10 гривень. І ми передавали ці шоломи, і кажуть, а де взяти можна на шлемники? Я пішов до Лілі і кажу, Ліля, є? Є. Вони мені віддали. Я коли людям сказав, що вони коштують по 10 гривень, вони спочатку не розуміли, вони думали, напевно, що в цій коробці замало. Потім, коли перерахували, вони думали, що вони, напевно, не підходять до тих шоломів. Вони потім питали нас, а де та причина, чому 10 гривень, чому не 60? Вони там в магазинах коштували 65, по-моєму, тоді навіть. І коли дійшли до того, то я казав, ну ви розумієте, ну нам принесли матеріал, ми віддали дівчатам, дівчата безкоштовно шиють, а беруть просто по цих 10 гривень, щоб знову закупити матеріал. Тоді, насправді, ми говоримо зараз про те, що заснули ми. Я вам скажу так, що всі люди, які до нас приїжджають,
От були одесити, кияни будуть вівторок. Буде співголова цієї волонтерської асоціації. Я запрошую всіх, хто хоче, може прийти. Я не знаю, ще де ми буде. Юра, от там він буде знати. Ми просто не знаємо, коли поїзд приїжджає в нього. Ви розумієте, що всі в шоці від Тернополя. Ми прийшли, приходять вони. Що це таке? Буржуйки. Буржуйок. Три вида буржуй біля 50 штук. Питання було, чого вони ще тут? Ми кажемо, ну, вони просто за три дні вони зробили, да? Люди не розуміють, що це за три дні привезли нам балони, і ми зробили буржуйки, ми їх віддаємо. В Лілі виробництво, хлопці і це все по кругу, розумієте? В Тернопіль не заснув. Просто людям треба пояснити. По-перше, що це має бути системно, методично? Я вам бо війна так теж скажу, відбувається що системно, методично. Да. І в людей ми потреби є ще системні і методичні. По-перше, треба забути це слово АТО. Розумієте? Війна. Це дуже, по-перше, ображаються хлопці ті, що на сході. Вони кажуть, ну яке ми АТО? Ну яке в нас АТО? У нас тут війна повним ходом. Іде. І ми якесь таке собі придумали слово для того, щоб... Тоді я скажу, знаєте, владі наші кажуть, що при війні владу не критикують, то в нас тут не війна, в нас АТО. І ми колись закінчимо з цим, буде і Ліля займатися, ми посадимо дівчат, і візьмемо з хлопцями, всіма зберемося, і ми знову займемося цим, що Діма каже. Почали брати, почали посади продавати, але вони вже, ми бочку завтра, післязавтра винесемо знову бочки і поставимо, запалимо просто дрова. Хай вони почують знову запах свободи. Як сигнал. Області так. Парку поставити. Ну, і вони повинні всі розуміти, що це все, ми скоренько збираємося, 35 секунд, як на праздник в селі, знаєте, швидко люди зберуться і їм просто, ну, добре, пов'язали ви нас по руках і ногах зараз своїм АТО, нашою війною. Хочу надати слово пластунам, бо вони теж активно долучаються до волонтерської акції. Я особисто бачив цих хлопців Подолянах, де вони збирали кошти дуже простим способом. Вони грали на гітарах, співаючи патріотичні пісні. Дівчата продавали якісь солодощі, а такі найменші ходили павільйонами і казали, не будьте байдужими, в країні війна, треба допомагати. І по великому рахунку, коли дивишся на тих дівчат, і після таких слів важко просто повірити, що хтось не допоможе, що хтось не кине гривню чи дві. І найголовніше, я бачив картину, яку вперше бачив в житті, коли співали хлопці, при вході люди йшли, і кожен там кидав якусь суму, але їх слухали також, коли вони співали, дівчата, діти, прохачі, маленькі діти, циганчата. Коли вони закінчили співати, от хлопці зараз підтвердять, ті циганчата, маючи теж свої лоточки з грішми, пару копійок, 20-50 гривня, вони взяли ці гроші і запхали в банку, де було написано на АТО. Оце мене вразило шалено. Будь ласка, хлопці. Наразі більшість пластунів – це неповнолітні люди, які навчаються в університетах, школах. І оскільки вони самі не можуть поїхати в цю зону АТО, не можуть передавати посилки, їздити на цих бусах, якусь волонтерську допомогу, ми стараємось у вільний для нас час хоч зробити максимально те, що ми можемо. Тобто ми збираємо кошти, проводимо різні ярмарки, продаємо браслети, тобто закупляємо керамати, самі їх ріжемо, скручуємо і відправляємо хлопцям на АТО. Оскільки це наш обов'язок. Ну, є три основних обов'язки пластуна, і другому говориться про те, що допомагати іншим. І це те, що ми зараз можемо зробити. Будь ласка, скільки вдалося зібрати того дня, і це було на вихідних? І загалом, чи ця акція у вас часто відбувається? Яким чином ви збираєте кошти, пробуджуєте народ, привертаєте увагу до потреб армії? Ну, наразі, от цього тижня в нас відбувався цей ярмарок, і ми зібрали за всі ярмарки найбільшу суму, це трохи більше, ніж 6 тисяч гривень. Взагалі, ми проводимо ярмарки приблизно один раз на місяць, ну, це вже коли, як виходить. Ну, на цих ярмарках ми переважно
продаємо солодощі, продаємо якісь речі, які зробили власними руками. Ну, переважно це вже дівчата роблять. Ну, я особисто граю на гітарі, і там зі мною ще інші пластунки і пластуни співають. І ну, таким чином ми приблизно за 4 години досить багато грошей збираємо. Дякую, дякую. Ми ще продовжимо, але я хочу ще повернути от, щодо масовості. Щодо масовості, ми якраз продовжимо цю тему, щодо людей в сільській місцевості. Наша знімальна була в Чистилові, і теж були вражені, коли бабуся, 86 років, здається, і вона сказала, що вона от, була пенсія, і вона усю пенсію, 1200 гривень, віддала на армію, ще зібрала там продукти, і каже, це от, збирали, я дала. Буду ще збирати, ще дам. Теж дуже вражає. Прошу дати режисерів цей матеріал до ефіру. Сільська громада не вперше допомагає бійцям. Кілька місяців тому жителі Чистилова за власні кошти придбали одяг та спорядження для мобілізованих в АТО односельчан. Розуміючи, що допомога потрібна терміново, майже 20 тисяч гривень зібрали за один день. Придбали їм каски, бронежилет, теплий одяг, ну все, що могли на суму коштів, які ми зібрали. І зараз у нас проходить така акція вдруге. Ініціатором цієї акції є наш працівник нашого медичного пункту, яка перебувала сама безпосередньо, надавала медичну допомогу в зоні АТО. Вона бачила, що потребують бійці. Це про 22-річну Марійку Дідух, розповідає голова сільради. Дівчина кілька місяців рятувала життя бійцям 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу у селищі Піски неподалік Донецького аеропорту. Юна медик бачила смертельні поранення, коли врятувати життя вже неможливо. Важко бачити, тому що от коли він ще живий, і ти розумієш, що хвилин 5 його вже не стане, переносити це дуже важко звичайним людям. Були і вбиті, були і важко поранені, були і легші. Різні ситуації були, тому що це АТО навіть словом не назвеш, це війна, і на війні є різні випадки. Не зі слів дівчина знає, що потрібно на полі бою. Усім селом за кілька днів зібрали продукти та одяг для військових. Ось цей пакунок особливий. Його принесли учні із сусіднього села Плотича. Тут майже сотня балаклав для бійців. В кожній з них діти сховали свої малюнки з побажанням перемоги. Гроші на балаклави діти зібрали самі, продаючи власні вироби на шкільному ярмарку. Всі прекрасно розуміють, що армія не забезпечена. І просто в людей нерозуміння, чому, наприклад, цей збір продуктів можна було організувати на базі військомату, посадити волонтерів, які б обліковували цю всю продукцію, відправляли безпосередньо в частини, але так як ну, чомусь Міністерство оборони байдуже, воно так розділяє чітко добровольчі батальйони, збройні сили. Тому ми людям попросили, хто чим може допомогти, і все село відгукнулося. Кожен двір, кожна родина намагались допомогти бійцям добровольчих формувань. Хто приносив продукти харчування, хто давав гроші, а хто обіцяв молитися за життя бійців і нашу перемогу. Пішла в магазин, купляла все, що необхідне. Крупу, консерву, цукор. На остатку дітям часом собі не дозволи шоколадки купити, а їм вложила. Нехай вони їдять на здоров'я. Кожного дня, коли в церкві відправляється служба Божа, ми маємо такого священика, і під кінець ми згадуємо всіх тих дітей, у ту сотню. Усю пенсію потратила на продукти для бійців Галина Васильівна. Їй 86. Пам'ятає Другу світову, живе скромно, але останні віддає тим, хто береже наш спокій. Купила 2 кілі круп, 2 кілі рижу, 2 пачки тіста таких великих, 2 пачки, 2 пляшки вуливи, цукерку десь купили, 2 чоколяди. То, що могла, то ми від себе дали. А яка у вас пенсія? Маю 1200. Ще будуть казали давати, ще щось дам. Та й так. Через кілька годин сотні кілограмів продуктів харчування і теплі речі волонтери повезуть на схід, а селяни знову почнуть збирати допомогу. І так в кожному місті і в кожному селі. Бо без нас не обійдеться. З кожним днем стає зрозуміліше, що воювати чи допомагати війні доведеться кожному. Тому що то біда для нас всіх. То не но біда десь там, що люди страдають, а нам всім треба за то
думати і допомагати, чим можна. Ну, продовжимо власне цю тему. Сільська місцевість, допомога, як їх підв'язати до єдиної організації? Ви знаєте, ця підв'язка у нас вже давно, вона працює, причому якісно працює, особливо з тими селами, де є активна громада або активний сільський голова. Все залежить від сільського голови, в першу чергу, напевно. Не тільки, є, буває, що громадянин. Так, може або бути священник, а може бути якийсь чоловік, який на себе візьме ініціативу і збере, і всі люди круг нього збираються. Немає проблем. І дивіться, яким чином ми працюємо, зокрема, останнім часом, коли ми просто заїжджали з мас-медіа, з телебаченням, зокрема, в села, так? І показували, як збирається це все. Поступає дуже багато телефонних дзвінків на нашу гарячу лінію про те, що село зібрало, громада зібрала. Приїдьте, будь ласка, заберіть. Нема питань. Логістика у нас також налаштована. Приїжджає бус. Ми це все забираємо і веземо до нас на сортувальні склади, де це гарно пересортовується, в якісних і гарних умовах збирається. Це є дуже добре, бо всі чудово розуміють, що ця війна скоро не закінчиться. Дуже. І треба готуватися саме більше до зими. Дуже гарно щось працює. Одне село біля Підгайці, на жаль, не пам'ятаю назву. Вони печуть солодощі. Дзвонять до нас, питаються, коли їдуть хлопці. І свіжу домашню випічку привозять і зразу відвозять. Тобто це дійсно дуже гарно. Тобто, крім того, вони вирішили не так допомагати продуктами, як медикаментами. Вони збирають кошти, закупляють там необхідні дуже там той самий хлоргексидин ящиками, налбуфін, тобто важливі якісь речі дуже. Зараз ми ж також залишається місяць до великого такого свята, свята Миколая, так, сімейного свята, дитячого свята. Яку ми зараз акцію започатковуємо? Зокрема, це вже вона є започаткована з певними школами, з певними селищними там, радами, так, з сільськими головами, а також дитячими садочками. Збери маленький подарунок на Миколая бійцю. Це може будь-що. Ну, чому сімейне? Це, наприклад, дитина може намалювати малюночок. Мама може щось спекти, тато може щось купити. І такий маленький індивідуальний подаруночок. Ми ці всі подаруночки обов'язково завеземо на схід. Чим більше їх буде, тим буде краще. Бо переважно це свято є на Західній Україні, але я думаю, що з часом воно стане загальноукраїнським святом і цю традицію приймуть всі. Зараз надамо слово хлопцям в іншій студії. Зокрема, звертаюся до автомайданівців. Як зачасто їздили і як ще будете їздити в майбутньому? Чи це є якась, ну, є свій план? Звичайно, я не прошу розголошувати деталі, але так в загальному сказати. Попрошу Андрія і Павла. Добрий вечір. Хочу сказати, от ще по цьому сюжету доповнити, от ці прості люди з села, оці бабці, вони розуміють, що ці хлопці, які стоять на передові, вони захищають оцей тил. А тил – оце є ми з вами, наші сім'ї, наші ці. Оці прості люди і допомагають. Я думаю, що це зараз варто, от питання, що робити. Я думаю, що варто зараз задуматись кожному, що ми є в цьому. Щоб робити, як ця бабця, яка казала, так, що вона віддає, може, я хотіла шоколадку, але їм вона так, потрібніша. Вона внукові, але віддала цьому солдату, бо вона переживає цим за свого внука, за своє це все. А оці наші влада, скажімо так, наші мужновладці, які сидять по кабінетах, я думаю, вони цього не розуміють, що вони також знаходяться в тилу. Ну, по діях ми не бачимо, що це... Є результат розуміння. А по нашому цьому, я думаю, що ми їздимо дуже часто зараз туди на схід, тому що зараз погодні умови, і нас змушують їздити туди буквально кожного тижня, кожних на вихідних, бо ми розуміємо, що ми волонтери, але також у нас є сім'ї, ми ходимо на роботу і стараємося їздити на вихідних, завести якийсь і одяг, і це всю допомогу, і допомогти нашим хлопцям. Там на передовій. Будь ласка. Ми стараємося як доставити це все. І максимально, коли ми вертаємося після кожного рейсу, ми стараємося переглянути всі наші машини, що їздили туди. Бо після кожного рейсу є якась дрібненька поломка. А та поломка дуже важлива. Якщо там машина стоїть, то ми можемо її позбутися там взагалі.
Хочеться не тільки машину, і ще й хлопці. Хочеться сказати, не тільки дрібні поломки. Ми от недавно мали такий курйоз, що ми їхали без амортизатора і без пружини передньої взагалі. От, але їхали в Дебальцево, де швидкість в Дебальцево по цій трасі, по ростовській трасі, вона повинна не бути не меншою 130 км на годину. Но ми ледве 90 вижимали, тому що бус летів в рознос. Але їхали, ну, на свій страх і ризик хлопці прийняли рішення не розгружатися, не перегружатися. А стосовно поїздок, ну, якби ніякого такого секрету вже немає смислу ховатися. Вже всі знають прекрасно, хто їздить, нас вже всі знають в лице. Я думаю, що з цих всіх людей, які зараз є в студії, вже багато хто не виїзний. Недавно ми бачили, зустрічалися з Таїсою Гайдою з Волинської, волинська активістка дуже сильна. І її вже в Новоросії засудили, там вже і трибунал там присудили. Я думаю, я взагалі-то народжений в Росії, але я знаю, що я вже туди, якби на свою, так би мовити, батьківщину вже теж не поїду, тому що ми їздимо по мірі можливості. Тому що правильно замічають мої колеги, що немає сенсу вести бус, якщо там бус загрузити повністю бароболею. Правильно, нам, тим більше наш маленький бус, ми збираємо, тоді стараємося розгружати 2-3 буса, ми менше, ніж 2 буса, у нас ніхто ніколи не їде. Ми грузимо такі речі, які будуть більш вартові. Тобто ми прикидаємо, скільки він буде коштувати, чи вигідна ця поїздка, чи вона зараз потрібна. Ну, дуже велику роль зіграють бізнесмени, які нам допомагають, тому що ми звертаємося до бізнесменів, вони один раз вже звертались з допомогою пальним. От все залежить від таких факторів. Допомогли нам з бензином, з соляркою, ми там знайшли якісь там речі, привезли нам подарунки, там якісь передачі. З-за кордону дуже, до речі, багато зараз людей долучається, дуже багато. І хочеться от подякувати засобам масової інформації, і, зокрема, правдивим засобам масової інформації. І, ну, зараз знають ті люди, що стоять напроти мене, вони знають, про що я говорю, зокрема, логістичний центр. От. Наражаються зараз волонтери вже і на таку всяку критику, незрозуміло, непонятно від кого, тому що сайтів всяких дуже багато, і дуже багато інтернет-видань, і можуть нас брудом поливати там чуть ли не кожний день, що ми там щось там вкрав, хтось десь і так далі. Люди, ці всі люди, які зараз їздять, вони з дому більше виносять, чим коли щось додому приносять. І, ну, окрім цього, це великий ризик. Так, і засоби масової інформації, правильно висвітлюючи цю інформацію, вони також роблять, долучаються до дуже великої роботи. Тому що, побачивши оцей ролик чи сьогоднішню передачу, багато людей це побачать, вони вже долучаться також, вони подивляться, ага, є такі волонтери, ми вже знаємо, куди власне, до них звертатися. Я і хотів, щоб люди побачили вас вживу, бо зазвичай є ваші коментарі, ну, такі там 30 секунд, бо це сюжети телевізійні, так? Або є інтерв'ю в газеті, або там на сайті теж є фотографії. Щоб зблизити, ну, для, от, особливо для тих, хто бачите, і багато людей, це, ну, багато є недругів, які користуються цими моментами. І починається, от, так само от зараз вже почалися збори незрозумілі на АТО, ви знаєте це також, що вже вилазять факти, що збирають гроші, незрозуміло хто, незрозуміло під кого, незрозуміло куди ті гроші потім йдуть. Наживатися на війні, мені здається, це найбільший гріх, який тільки може бути. І от, і так ми завжди будемо дякувати нашим правдивим засобам масової інформації, які висвітлюють правильну інформацію і подають її так, як вона повинна подаватися, як вона є насправді, а не щось вигадують, видумують. Ще хочу звернутися до пана Юрія Свідерського, лікаря. Мене цікавить, от, що у вас в планах далі щодо навчання. Чи буде розширюватися мережа фахова, так би мовити, чи будете ще і влаштовувати навчання для пересічних громадян, тобто більше гуртувати? Тому що ми бачимо, що на Сході війська все ж стягуються і стягуються, масштаби війни будуть великі. Та, якраз метою нашої організації це є робота в полях, робота в прифронтовій зоні, безпосередньо в розташуванні як армії, так і добровольчих батальйонів. Просто, як виявилося, коли ми почали моніторити на предмет співпраці кілька крупних волонтерських медичних організацій, зокрема з Києва, виявилося, що тільки одна група з них має персонал, який готовий виїжджати на Схід. Всі решта ладні працювати в Києві найрізноманітнішим чином, але коли мова йде про те, аби сісти в мікроавтобус і поїхати далі, ніж Дніпропетровськ, одразу починаються проблеми. Тому ми змушені були організувати всеукраїнський вишкіл, де намагалися згуртувати людей, які трошки ситуацію ту розуміють так само, як і ми. Тобто в тилу робота – це добре, але поки ми не забезпечимо хоча б 10-й чи 20-й частині наших бійців отримання тих навиків по першій медичній допомозі, то годі й думати про якийсь позитивний результат нашої діяльності. І ще два слова я хочу сказати на рахунок влади. От в минулому сюжеті
Один момент мені врізався в голову. Велика честь і хвала сільському голові, котрий організував це все. Але була фраза. Дуже добре, що в нас є дівчинка Марійка, яка приїхала з АТО і започаткувала цю справу. Я добре знаю цю дівчину, бо ми разом з нею в серпні в правому секторі медпункт розбирали і допомагали її робити. А нічого, що це, напевно, мав зробити сільський голова, отримавши перед тим рознарядку, звідки ще зверху від влади, ну, так, і таке інше. Тобто, іншими словами, він визнав, що саме вона пробудила його. Це дуже добре, так. Ну, тобто, ініціатива знизу, це дуже добре. Але я закликаю всіх своїх колег-волонтерів зараз не соромитися і не забувати стукати в двері влади. Хоча б поки що, поки це ще модно. Поки ще вибори, поки ще будуть вибори в місцеву владу і все таке інше, розумієте? Тому що якби вони від виборів до виборів вони ще слухають ресурсу використовували на ту справу, яка необхідна, на допомогу війні, знаєте? Коли треба голосувати правильно, то по дзвінку з Києва дуже швидко збираються сільські громади головами сільрад, розумієте? А коли треба зібрати кошти на війну, то чомусь от якось дівчинка Марійка організувала це все. Це, звичайно, дуже добре. Але в нас є влада. І ясно, що ми робимо з вами свою справу, ту, яку повинна робити влада, і не будемо перекладати це на її плечі, бо завтра в нас буде хліб в рублях коштувати. Але стукати в двері до них, як кажуть хлопці з Майдану, і часто ногами, це наша з вами теж необхідність, і не треба про це забувати. Я всім дякую за участь у нашій програмі. Я дякую, що ви розповіли, власне, про свою роботу в деяких деталях для того, щоб люди почули, побачили. Можливо, це теж внесе свою лепту в пробудження людей і в збільшення довіри того, що треба допомагати, треба давати кошти, треба давати продукти і інші речі. Я в кого це є така можливість. Всім дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!